клуб місто Житомир. Команда «Муніципальний футбольний клуб Житомир» створена 16 квітня 2016 року за ініціативою депутатів Житомирської міської ради. Клуб являє собою комунальне підприємство, на діяльність якого допомагає. Попередження отримали номер 9 Микита Ромелянчук і номер 18 Максим Бортник. Було 20 хвилин зіграли, перше було дуже важко ввійти в гру. І ще перед грою полили газон. От, і випаровування почалось. Перші хвилини було дуже жарко, але потім в перерві трохи додали і забили гол і виграли. Ну, трохи не вдався контроль м'яча, бо якось так сумбур пішов.
суперник почав нас перегравати в центрі і тримати м'яч. Нам потрібно було щось десь трохи зупинитись, притримати м'яч. Трохи не вийшло, але 1-0 виграли, переможців не судять. Та є на достойна команда, ні чемпіони, а обладателі Кубка аматорської ліги. Дійсно добротна команда, много футболістів, у них заміни, в принципі, от ребята, які виходили на заміну, вони наоборот усилювали гру, і дійсно їм треба було. І у них така турнірна ситуація в таблиці, їм треба було іменно 2 ігри виграти, щоб пройти далі, і щоб участвувати за боротьбу за золоті медалі. Та я вважаю, що не вистачає опыта. Ребята, в принципі, у нас вміють грати в футбол, але некоторі після травм вийшли в першу ігру після травми сьогодні проводили. Це Максим Бортник. Молодець, в принципі, після травми витримав всю нагрузку. Тут же молодий мальчик у нас Марченко Богдан. То теж я думав, якщо один тайм відкатає, то буде добре. Він 2 тайми і на дуже приличному рівні. Зрозуміло, програвати не хочеться, результатом, звісно ж, не задоволені. В загальному по грі відчувалася втома наших гравців, оскільки ми граємо чемпіонат області і чемпіонат України серед аматорів. Видно, що свіжості не було, не вистачало десь тої іскорки, не вистачало десь якогось переміщення, якоїсь свіжості руху. В загальному попливали 2 фактори. Кажу, номер 1 – це свіжість, а 2 – це реалізація. Команда Житомира сподобалась мені порівняно з першими турами, які вони починали. Зрозуміло, що десь докомплектація якась пішла. Тоді вони ще не були зовсім готові, то як зібралися тільки недавно. Зараз провели, бачу, хорошу підготовку. Десь якісь внесли корективи. Ми це знали, ми це очікували. Помінявся стиль практично гри їхній відносно, кажу, перших тих ігор. Зрозуміло, що 2 швидкісних фланги, які дуже добре біжать в контратаку. Ми це цілком усвідомлювали, десь на то звертали увагу. Ну, але територіально ми, звичайно, що володіли повністю ініціативою. Плюс до того, у нас було безліч моментів, які ми повинні були просто реалізовувати.